Ху-ху-ху-ху-ху. Гляньте на цей апаратик. Ну, апараті ще цікаве. Старина, брат. А раніше воно так було популярно. В піки спойлер, глянь. Прям серйозно. Таку движуху не бачив вже давно. По Києву це взагалі рідкість. Я вам зараз покажу вон там ще, що я побачив. Глянь. Зепчик стоїть. Зепчик. Брат, прикинь. Ну, зепчик також цікавий. В наші часи це також рідкість. Запрошуйте взагалі, з якого року почали виробляти, хто знає, відпишіть, будь ласка. Також цікаво. Бачу, пофарбував по мінімалістичному старушка. Но ще дринь-дринь. Працює. Працює, навіть там магнітола є якась. Так подумаю, що я спиздити хочу.